уся путінська радь. Двом сотням російських чиновників та олігархів загрожують санкції. Обвалилася стеля, що спричинило аварію тбіліській підземці. І подихайте отруєними газами. Німецькі автовиробники у центрі скандалу. Про все це у найближчі півгодини. Ви дивитесь новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Міністерство фінансів США оприлюднило так звану кремлівську доповідь – список друзів Путіна, які можуть потрапити під санкції. В переліку 210 високопосадовців та олігархів з найближчого оточення російського президента. Серед них весь склад уряду на чолі з Медведєвим, речник Путіна Пісков, радник Сурков, спікер Держдуми, голови Роснефті, Газпрому, директори ФСБ і служби внутрішньої розвідки, а також низка бізнесменів, зокрема Абрамович, Керімов, Дерипаска та брати Ротенберги. І це лише незасекречена частина доповіді. Список олігархів містить усіх росіян, чиї статки перевищують мільярд доларів. Росія готова ввести миротворчу місію на Донбас, а згодом і розширити її мандат. Про це заявив журналістам спецпредставник США Курт Волкер за підсумками нещодавньої зустрічі з помічником Путіна Сурковим. За словами Волкера, російська сторона дещо змінила свою позицію, бо лунає думки про розширення місії ООН за межі лінії зіткнення на Донбасі. Щоправда, конкретних термінів реалізації узгодити не вдалося. Також під час зустрічі Волкер передав Суркову список українських заручників, яких необхідно включити до обміну. Бойовики на Донбасі готують провокації, теракти проти мирного населення. Про це заявили у штабі АТО. За даними розвідки, під ворожі обстріли можуть потрапити лінії електропередач, воду та газопроводи. Можливі провокації також можуть бути пов'язані з збільшенням активності тренувань бойовиків і прибуттям чергового конвою тилового забезпечення з Росії. І ще один канал постачання росіянами озброєння на Донбас виявили наші розвідники. Окупанти переправляють в зону конфлікту зброю з Криму, захоплену під час анексії. Для цього користуються двома маршрутами – через Росію та через акваторію Азовського моря. А весь процес постійно контролюють військовослужбовці Південного військового округу Збройних сил країни-агресора. Ну, поки що на сході відносне затишшя. Минулої доби окупанти лише раз відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Щоправда, тривав цей обстріл майже годину. З гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї ворог обстрілював околиці Кам'янки, що на Донеччині. На інших ділянках спокійно. Українські бійці, які раніше дотримують перемир'я і зміцнюють позиції. В цьому їм допомагають військові інженери. За допомогою спеціальних зарядів, подекуди під ворожими обстрілами, сапери облаштовують нові місця для укриття. З одним із таких загонів на передових позиціях побував Руслан Сміщук. Селище Зайцеве, що під окупованою Горлівкою – одна із найгарячіших точок зони АТО. Противник кожної ночі здійснює обстріли наших позицій. Працює в них снайпер, працює в них стрілецька зброя весь час. На що ми їм даємо постійно адекватну відповідь. Погода затруднює, дещо в терміни не вкладаємося по роботах. Багато снігу, траншеї прочищаємо, нові якісь вогневі позиції строїмо. Ну, сніг трошки нам не на руку, можна сказати. У таких випадках на допомогу приходять військові інженери-сапери. Разом з ними під'їжджаємо ближче до нульових позицій. Сапери беруться до роботи. Зараз ми складаємо ОЗ-1 окопний заряд. Для того, щоб зрихлити землю для наших друзів-піхотинців, які краще можуть купатися. Окопні міни зібрані, далі вже на своїх двох, на самісінький нуль, як кажуть військові. На передових позиціях обережність не завадить. Ворожі снайпери добре пристрілялися. Снайпер в очі в одну з позицій дивився у трубу розвідника, спостерігали. Він попав прямо йому в окуляр. Заряди виставлені, тож сапери їх активують. Підходьте. Розпочинаємо роботу. Кілька годин роботи, і на позиціях з'являються нові укриття. Звісно, піхоті доведеться ще попрацювати лопатами. Але це вже хоча б не роздовбувати майже кам'яний промерзлий ґрунт.
Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер». Харківський суд сьогодні має оголосити вирок Ігнату Кромському на прізвисько Топаз. Його підозрюють у сепаратизмі. 1 березня 2014 року він був одним із організаторів захоплення Харківської облдержадміністрації. Також слідство підозрює чоловіка у побитті євромайданівців, яких змусили пройти через так званий коридор ганьби. А ще в організації масових заворушень 14 березня того ж року на вулиці Гримарській, коли загинули двоє людей. Прокуратура просить для Топаза 15 років тюрми. У столиці затримали підозрюваного у вбивстві, що сталося напередодні біля метро Берестейська. Це співробітник охоронної фірми. Розбірки зі зброєю влаштували через розподіл приміщення з лотерейними автоматами. На місці події побувала наша знімальна група. У середмісті Києва дві групи чоловіків затіяли стрілянину. Сутичка сталася в приміщенні так званих лотерейних автоматів. Двоє учасників інциденту були поранені, один загинув на місці. Медики твердять, стріляли з травматичної зброї, проте гумова куля влучила між ребер і пробила серце. Там було одразу вже на місці. Поліцейські кажуть, за ось цю непоказну споруду давно точиться ворожнеча. На приміщення претендують два власники. За версією правоохоронців, стрілянина сталася між співробітниками приватних охоронних фірм, яких найняли обидві сторони конфлікту. Рішення судів першої інстанції віддають право власності двом різним особам. Була тут одна приватна структура охорона, приїхала інша, відбувався конфлікт, поліцію не визивали. Аж поки не сталася стрілянина і не загинув чоловік. Михайло – продавець із сусідньої крамниці мобільних телефонів. Каже, почув постріли, а коли вибіг на вулицю, побачив, як троє чоловіків сіли в легковик і втекли. Тут толпа приїхала одна, приїхала втора толпа, постріляли, розбіжалися. Це було в секунди діло, розумієте? Ну, були просто драки, ну, стрільби не було ще, виходить. І парень там потім почав доганяти, десь він записав номер машини. Загиблому було 35 років. Ще двоє чоловіків зараз у лікарні. В одного прострелена долоня, в іншого травмоване обличчя. Поліція вже затримала стрільця. Ним виявився співробітник охоронної фірми, уродженець Вінниччини. Ігор Левинок, Павло Лисенко. Новини телеканал «Інтер». У Харкові загинув курсант університету повітряних військ. Хлопець навчався на інженерно-авіаційному факультеті. Йому було 19. Увечері загибелі був на чергуванні разом з товаришами. Керівництво університету запевняє, що це було самогубство. Та ось рідні переконання хлопця вбили. Деталі справи з'ясовували наші кореспонденти. Тіло третьокурсника Дмитра Зобніна знайшли у вартовому приміщенні. Поруч лежав автомат Калашникова, з яким курсант мав заступати на чергування. Він готувався до виходу на зміну, відлучився, щоб поспілкуватися, попросив у свого керівника поспілкуватися по телефону. Він зайшов в таке місце, де акустика не дозволяє іззовні почути постріли. В університеті інцидент уже назвали самогубством. Кажуть, жодних конфліктів не було. Три дні тому хлопець повернувся з відпустки. Батько Дмитра у версію самогубства не вірить. Це не називається убійство. Просто мій дитина щось побачив. Не те, що він повинен був бачити. Як він розказував, у них за останнє час дуже піднялася про продажу наркотиків по хубсу. Увеличилось число наркоманів. Сергій Зобнін розповідає, що син був дуже вольовим і цілеспрямованим. Тож накласти на себе руки просто не міг. Батько попросив зробити експертизу і перевірити, чи немає в одязі курсантів, які заступали з Дмитром на чергування слідів пороху. Ну, я свого дитина знаю. Ну, дитина, якщо утром встає в 6 часов, робить зарядку. Приймає ванну з пісні. І вечором він стріляє сам в себе. Ну, це просто нереально. Справу розслідує військова прокуратура спільно з поліцією. І з висновками поки що не поспішають. Чекають результатів експертиз. На даний момент тіло військовослужбовця направлено до Харківського бюро СМЕ для проведення відповідної експертизи. Версії перевіряються різні. Ну, і подальшому буде подальша вирішена кваліфікація. Родичі Дмитра чекати не збираються і вже почали власне розслідування. Інна Томіна, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер».
В українських морських портах обшуки. Детективи НАБУ напередодні нагрянули в офіси адміністрації портів на Одещині, Миколаївщині та в Києві. Затримали 10 підозрюваних. НАБУ розслідує дії чиновників 15-16 років. Тоді проводили тендер на днопоглиблювальні роботи в портах Маріуполя і Бердянська. Детективи підозрюють бюджетні розтрати через завищення вартості робіт. Йдеться про сотні мільйонів гривень. При цьому в одеському офісі адміністрації інформації про обшуки не підтвердили. Виїхала група 70 працівників. В Одесі проводиться велика кількість обшуків, 10 осіб затримано по одному із державних підприємств. Там збитки також нараховуються декілька сотень мільйонів. І фактично така робота вона і приводить до певної реакції. Поняття не маю, нічого не бачили, не знаю. Це якась у вас неправильна інформація. З бійками та сварками у Черкасах депутати ухвалили бюджет на 2018 рік. Без головного кошторису 300-тисячний обласний центр прожив майже місяць. Міськрада і виконком ще з грудня не могли зібратися, щоб його затвердити. Прийняти бюджет депутатів змусили активісти ветерани АТО. На самому початку сесії містяни висунули депутатам дві вимоги – термінове ухвалення бюджету і звернення до Верховної Ради про саморозпуск. За припинення своєї діяльності депутати голосували з кулаками та образами. І, зрештою, 22 обранці віддали голоси за саморозпуск. Ви не хотіли слухати вулицю, ви не хотіли слухати голос народу. Тепер вулиця прийшла сюди. Тому ми зараз вимагаємо ставити цей проект на голосування, голосувати. А далі питання про ваш розпуск не знімається. Організаторів мережі онлайн-порностудії затримала поліція на Дніпропетровщині. Ділки облаштували нелегальний бізнес в орендованих квартирах. Там на них працювали 30 дівчат з Кривого Рогу, зокрема і двоє неповнолітніх. Кожна з них заробляла понад $1000 на місяць. Більшу частину суми віддавали власникам закладів. Двом затриманим уже вручили підозру. Їм світить до 12 років в'язниці. У Дніпрі катастрофічно не вистачає двірників. Особливо помітно це стало під час снігопадів. Місто замило, і пройти тротуаром чи навіть просто вийти з двору – справжня проблема. Чому нема кому прибирати сніг, з'ясовували наші кореспонденти. Центр міста неможливо було пройти. Пішоходи ледве пробиралися через замети. Пішоходне, якщо чесно, то практично ніде не вбирається, не посипається, везде скользко. У дворах ситуація не краща. Тут буксують і люди, й автівки. От зараз тут, скажу, ну, не прочищено. Таких багато? Що ви можете сказати? Таких, мабуть, так. Да. Мабуть, всі. Навантаження на двірників, особливо взимку, і справді велике. Олена Кайнер у снігопади розчищати подвір'я виходить о 5 ранку. Достаємо відро от, і вручну його так от. Буває замерзла посипка, приходиться розбивати її. Тому що посипка завозиться в різне час, в різному стані. Щодня жінка прибирає три двори, а ще додатково розчищає прилеглі ділянки. Робота, каже, тяжка, тому охочих небагато. У Дніпрі двірників катастрофічно не вистачає, підтверджують чиновники. З необхідних 2000 працює лише 800 людей. Кажуть, навіть за 4-5 тисяч гривень прибирати двори ніхто не хоче. Зараз йде розрахунок з мінімальної заробітної плати 3200, але по факту вони отримують около 4 тисяч, 3800, 4 тисячі на руки чистими. Будуть вони отримують чуть більше, тобто около 5 тисяч гривень чистими на руки. В зв'язку з тим, що нехватка, є свободні вакансії за счет, скажімо так, тих вакансій, які є, які можна дворникам оплатити. Оперативно знайти 1200 двірників поки що не можуть, тож аби подвір'я були розчищені, людям радять самим братися за лопати або чекати весни. Олена Медалюків, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. У Тбілісі на станції метро Веркетілі обвалилася стеля. За останніми даними, постраждали 7 людей. На місці аварії працюють медики і рятувальники. Причини ще з'ясовують. Відомо, що на цій станції нещодавно ремонтували перекриття. Тож серед основних версій – недотримання технологічних норм. Втім, офіційної заяви від місцевої влади і поліції поки що не було.
На заході Індії впав у річку автобус з півсотнею пасажирів. 36 людей загинули. За попередніми даними, водій автобуса не впорався з керуванням і з'їхав з мосту. Рятувальники протягом 6 годин намагалися витягти постраждалих із води. Вцілілих доправили до лікарні. Родинам загиблих місцева влада пообіцяла компенсацію майже по 8 тисяч доларів. У США скасували заборону на в'їзд біженців з 11 країн. Дотепер ніхто не знав, які саме держави у так званому чорному списку. Офіційного оприлюднення не було і йшлося лише про країни, які становлять загрозу національній безпеці Сполучених Штатів. Лише зараз стало відомо, що до переліку потрапили Єгипет, Іран, Ірак, Лівія, Північна Корея, Сомалі та Сирія. Нагадаю, під час передвиборчої кампанії Дональд Трамп обіцяв обмежити в'їзд нелегалам до США. І щойно прийшов до влади, видав кілька відповідних міграційних указів. Їх неодноразово оскаржували у судах. Японія та Китай вперше за 6 років відновили співпрацю у військовій сфері. Вже незабаром КНР спорядить своїх стажерів до японського оборонного відомства для обміну досвідом. Крім того, лідери країн домовилися найближчим часом провести разом з Південною Кореєю тристоронній саміт з нагоди відновлення військових контактів. Взаємини між Японією і Китаєм значно погіршилися 2012 року після загострення суперечки щодо належності островів Сенкаку. Останнім часом країни намагалися обходити гострі кути територіальних питань і зосередилися на торгівлі та безпеці. Німецькі автовиробники опинилися у центрі скандалу. Громадськість і влада обурили випробування викидних газів на людях та мавпах. ЗМІ з'ясували, що три великі автокомпанії фінансували дослідження, щоб довести гази з сучасних машин нешкідливі. Для цього використовували тварин і людей-добровольців, які погоджувалися деякий час подихати отруйними газами. Представники уряду країни засудили випробування, адже такі експерименти дозволені лише щодо медичних препаратів. Автовиробники спершу відкидали обвинувачення, втім дехто з них уже визнав тести помилкою. Я не розумію такого вчинку. Ці випробування, вочевидь, влаштували для піару. Довіра до автовиробників тепер підірвана. Для нас це неприйнятно. Я вимагатиму пояснень від компаній. Карлес Пучдемон готується до другого терміну. Сьогодні каталонський парламент має вирішити, хто стане наступним президентом Каталонії. І найбільшу підтримку має саме Пучдемон. Але спершу йому потрібно приїхати до Барселони. Що на нього там чекає? Президентське крісло чи арешт? Розкаже Олена Абрамович. Присутність кандидатів на голосуванні обов'язкова, так вирішив Конституційний суд Іспанії. Про відеоконференції не може бути й мови, а якщо Пучдемон таки зважиться приїхати, його відразу заарештують, підкреслили в Мадриді. Якщо спікер парламенту вибере іншу людину, яка не пов'язана з жодним судовим процесом або на яку немає ордера на арешт, то виборча сесія продовжиться, принаймні доки не з'являться проблеми в питаннях правосуддя. Така позиція є неприйнятною, заявив голова каталонського парламенту. Іспанський уряд не заперечує рішення з боку каталонського парламенту. Вони кидають виклик голосуванню мільйонів людей, волі парламентаріїв і врешті-решт функціонуванню демократичної системи. Саме до спікера парламенту звернувся по допомогу Карлес Пучдемон. Напередодні він надіслав йому листа, у якому наполягав. Мовляв, за регламентом на нього поширюється парламентський імунітет, що дозволяє запобігти арешту. І попросив гарантувати безпеку. Політологи називають цю ситуацію глухим кутом. Якщо парламентська сесія сьогодні буде заблокована, або кандидат не з'явиться, або сторони не знайдуть альтернативи, а суди заблокують вибори пана Пучдемона, ми ризикуємо піти на повторні вибори. Але особисто я вважаю, що перевибори не розв'яжуть проблеми. Вибори нового каталонського президента заплановані на сьогодні у другій половині дня. Даніїл Снісар, Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини телеканал Інтер. Перший заступник голови ФБР Ендрю Маккейб несподівано подав у відставку. Він часто критикував Дональда Трампа, а той звинувачував Маккейба у політичній упередженості. Нібито чиновник симпатизував Гіларі Клінтон і сприяв просуванню справи про втручання Росії у президентські вибори. Американські ЗМІ повідомили, що Трамп давно хотів звільнити Маккейба. До речі, в березні цього року він мав вийти на пенсію.
Півтори сотні лижників застрягли на підйомнику в австрійських Альпах. Сталося це на гірськолижному курорті Крайшберг через несправність підшипника. Визволяли любителів зимового відпочинку за допомогою гелікоптерів. Рятувальники спускалися до кабінок на металевих тросах і витягали звідти туристів. Операція тривала понад 3 години. Ніхто з лижників не постраждав. Канатна дорога в Болівії потрапить до книги рекордів Гіннеса як найдовша у світі. Її протяжність 30 кілометрів. Вона поєднує 2 найбільших міста країни – Ла-Пас та Ель-Альто. Звели конструкцію 4 роки тому, але лише нині представники книги Гіннеса взялися її поміряти. Щодня рекордною канатною дорогою користуються близько 160 тисяч пасажирів. Коли завершать будівництво усіх станцій, пасажирський потік збільшиться майже удвічі. В німецькому місті Фрайбург мисливці на солодощі викрали 44 тонни шоколаду. З міського бізнес-парку невідомі вивезли 2 вантажівки ласощів вартістю 400 тисяч євро. Половину здобичі грабіжники покинули на автостраді за містом разом з фурою. Іншу машину невдовзі знайшли у промисловій зоні, втім уже без шоколаду. Унікальну популяцію рідкісних акул-молотів виявили еквадорські вчені у затишній затоці Галапагоських островів. Чому ці чудернацькі створіння під загрозою зникнення і як їх охороняють від браконьєрів – дивіться далі. У тіні мангрових лісів і серед кольорових рифів острова Санта-Круз мільйони років жили і множилися цілі зграї акул-молотів. Вчені ж про давню схованку дізналися лише кілька місяців тому. У цій затоці риби разом зі своїм потомством знаходили захист не лише від морських хижаків, а й від людських очей. Акули-молоти для людини не шкідливі, але в Азії їхні плавники – цінний делікатес. Ці акули в червоному списку Міжнародного союзу охорони природи. Основна загроза для них – риболовля. Акула-молот під критичною загрозою зникнення. Її популяція в світі знизилася на 90%. Виявилося, що в цій місцині найбільша концентрація акул-молотів. Тож учені з Еквадору взялися їх ретельно досліджувати. Щотижня приїжджають до острова, аби впіймати кілька рибин, виміряти їх, зважити, визначити стать і вживити чіп. За допомогою мікропристроїв вони відстежують розташування особин із супутника і дізнаються, куди ті мігрують, полишаючи Галапагоські острови. Коли ми ловимо акулу, мусимо робити все досить швидко. Є максимум 2 хвилини, адже риби мають бути постійно у воді, щоб дихати. Інакше помирають. Галапагоси – один з найбільших природних заповідників у світі. На архіпелазі безліч унікальних видів флори і фауни. Саме відмінності між ними та схожими рослинами і тваринами на інших островах наштовхнули натураліста Чарльза Дарвіна на ідею про теорію еволюції. Нині галапагоси суворо охороняють. Заборонено навіть завозити чужі види, аби зберегти місцеві. Утім, порушення трапляються. Зараз діють дуже суворі санкції. Відстежують судна, затримують браконьєрів, зокрема й за вилов акул. За це можуть дати термін від кількох місяців до десятків років. Торік еквадорські патрульні затримали корабель, який віз до Китаю 300 тонн риби з галапагосів. Серед здобичі було й кілька сотень акул-молотів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Муза Пікассо піде з молотка. Портрети з зображенням Марії Терези Вольтер продадуть на аукціоні в Лондоні 28 лютого. Ціна лота може сягнути 500 мільйонів доларів. До проведення торгів картину виставили в галереї Гонконга. Потім її ще покажуть у Тайпеї і Нью-Йорку. Полотно датується 37-м роком. Марія Тереза Вольтер, як визнав сам художник, тривалий час була його творчою музою. Хай поруч будуть завжди ті, хто вас надихає. Ну, а наша місія інформаційна, тож вмикайте Інтер о 17:40. Тоді зустрінемось.